інноваційні технології в сучасній стоматології. До 40-річчя стоматологічного факультету Івано-Франківського національного медичного університету відбувся 8-й традиційний стоматологічний форум. Про що фахівці розповідали цьогоріч, дізнавались наші кореспонденти. До обговорення проблем стоматології на первинному та вторинному рівнях долучилось багато охочих, зокрема й професори медичних наук з різних регіонів України. Вони кажуть, роль стоматології в час нинішніх реформ є неабияк важливою. Реформа, яка сьогодні проходить в нашій державі, вона стосується не тільки загальномедичних проблем, ну і стоматологічних, невід'ємної частини медичної практики. І зрозуміло, що лікарі-стоматологи мають зорієнтуватися в ті компетенції, які сьогодні потребує населення нашої держави, і саме основне – доступності цієї допомоги. Фахівці наголошують, головною проблемою на сьогодні є доступність стоматологічних послуг для жителів сільської місцевості. Відсутня сьогодні стоматологічна допомога на первинному рівні, тобто на рівні сіл, амбулаторій, і це створює надзвичайно великі проблеми для населення. І тому населення залишається практично на сьогоднішній день без надання соціальної стоматологічної допомоги. Міністерство охорони здоров'я цього року продовжує втілювати медичні реформи. Після змін у сфері надання медичної допомоги на первинному рівні, чиновники планують реформувати роботу на вторинному – лікарень та медустанов. Однак професор Вахненко каже, стоматологію туди не врахували. Це рік вторинної ланки медичної допомоги, куди відноситься стоматологія. Зараз де робота над визначенням тих державних фінансових гарантій, які будуть забезпечені кожному громадянину України в рамках допомоги. На жаль, стоматологія звідтіля випадає, ми б'ємося, щоб якась доступність для широких верств населення залишилась. В рамках форуму, окрім науково-практичної конференції, також відбулась 8-ма Івано-Франківська стоматологічна виставка.